у щотижневому випуску новин про зміни клімату. Порядок денний під назвою «Зелений новий курс», який спершу виник як маленька ідея, перетворюється у щось дійсно велике. Ряд кандидатів на посаду президента США на виборі 2020 року від Демократичної партії підтримали законопроект, спрямований на позбавлення країни від брудної енергії до 2030 року та створення національної енергоефективної розумної мережі. Нещодавній звіт аналітичного центру попереджає, що у разі виходу Великобританії з ЄС без угоди країна може втратити функціональні засоби регулювання екологічної політики. 29 березня 2019 року, день Брекситу, стрімко наближається. Однак, за винятком ядерного питання, галузі промисловості залишаються до цього і досі не готовими. Екологічні лобісти ще більш схвильовані відсутністю формального інституту вирішення питання Північної Ірландії. Поширення незвичайної епідемії серед морських тварин серйозно вплинуло на розповсюджений раніше вид морську зірку соняшник. Ця особлива фауна є важливою складовою частиною екосистеми, оскільки вона живиться морськими їжаками, які виїдають цілі лісосмуги водоростей, залишаючи при цьому дуже мало або геть нічого для інших істот у тому ж середовищі існування. Уздовж узбережжя від Каліфорнії до Британської Колумбії спостерігається зростання темпів вимирання морської зірки соняшника, зокрема внаслідок глобального потепління. Скорочення популяції цього виду ставить під загрозу існування біологічного різноманіття. Школи в столиці Таїланду були закриті через безпрецедентний рівень забруднення повітря, адже раніше повідомлялося про випадки кривавого чхання жителів міста. З метою вирішення проблеми були відправлені дрони, які розпилюватимуть воду над районами. Жителям міста порекомендували залишатися у приміщеннях, аби мінімізувати ризик погіршення здоров'я. Губернатор Асавін Кванмуанг визнав проблему високого рівня забруднення і звернувся до академіків та приватного сектору зробити власний внесок, запропонувавши ідеї та шляхи вирішення проблеми. Поєднання високих рівнів викидів вуглецю із несприятливими метеорологічними змінами призвели до катастрофічного рівня забруднення в місті. Нещодавня місія НАСА виявила величезну і швидко зростаючу порожнину розміром у 2/3 Манхеттена на нижній стороні одного з льодовиків Антарктиди. Це свідчить про те, що льодові маси тануть набагато швидше, ніж вважали експерти, продовжуючи зникати протягом останніх 3 років через зростання температури океану. Танення льодовика Твейтс вже спричинило зростання рівня Світового океану на 4%. У Квінсленді, Австралія, оголошено національну катастрофу. Зливи, повені та суви призвели до евакуації маєтків. Відводячи воду з греблі річки Рос щосекунди, чиновники Таунсвілю спустили 2000 кубометрів води. Відповідно до заяви про стан клімату 2018, оприлюдненої Бюро метеорології, слід очікувати зростання кількості екстремальних злив по всій країні. Пляж Дрейкс, що є частиною національного узбережжя Пойнт-Рейс у Каліфорнії, тепер закритий для громадськості. Його захопили мірунги, або морські слони, під час закриття уряду, що спричинило дефіцит персоналу, відповідального за регулярну охорону пляжу від цих тварин. Утім, освоєння пляжу понад 100 самок морських слонів із їх слоненятами, а також декількома самцями, дає надію на покращення стану дикої природи. Відповідно до звіту, оприлюдненого в січні, Всесвітня метеорологічна організація ООН заявила, що світ перебуває у зоні високого впливу погодних умов. Доповідь була опублікована після того, як рекордно високі температури охопили Австралію, в той час, коли Північна Америка потерпає від полярного виру, який приніс у США температури нижче від тих, що в Антарктиді. Хоча екстремальні явища погоди не є новиною, дослідження все частіше вказують на те, що частота та інтенсивність таких явищ зростатиме внаслідок зміни клімату. У темі про кліматичні зміни на сайті Reddit користувач Чак оприлюднив власну історію про його раптову зміну ставлення до проблеми, згадуючи, що ознайомлення з науковими доказами стали для нього епіфанічним моментом. Подібна тенденція спостерігається по всій території США, адже кількість людей, які усвідомлюють реальність зміни клімату, зросла за останні 3 роки на 8%. І тепер 78% мешканців країни вважають кліматичні зміни реальними.
Для більшості дорослих і літніх людей це розуміння прийшло не через докази науки, а радше через їх власне спостереження за погодою. Ті зміни навколишнього середовища, які вони змогли відчути або побачити, змінили їх ставлення до проблеми. Гімалаї тепер стають сірими. Це екосистема, у якій проживає близько 20% населення Землі і одним з основних джерел чистої води. Однак дуже ймовірно, що внаслідок кліматичних змін вона більше не зможе підтримувати рівновагу. Нерівномірність погодних умов також вплинула на сільськогосподарський сектор, на який дуже покладаються місцеві мешканці. Така ситуація свідчить про нагальну необхідність досягнення сталого сільського господарства. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. Побачимося через тиждень.